під час передвиборчої кампанії ви обіцяли багато з бігбордів закінчити, покласти край одразу кільком епохам. І от, власне, в мене запитання, кінець якої епохи зараз вже настав і яка епоха почалася? Дякую. Не пам'ятаю, чи була там на бігбордах епоха Медведчука. Я думаю, що це частина програми суспільства, а навіть не програми президента України. Я вважаю, що ця епоха закінчується. Епоха корупції. Я, в принципі, вважаю, що ми зробили багато кроків вперед. Багато. Санкційна, потужна політика. Да, я знайшов шлях інший через Раду національної безпеки та оборони. Дійсно. Але останнім часом скажу вам, що почали працювати дуже потужно. Почали працювати і прокурори, і Служба безпеки України, і поліція. Ми бачимо, навіть, до речі, сьогодні два основних вора в законі були заарештовані зранку Дніпропетровської області. Не пам'ятаю їх прізвище, і не треба їх рекламувати вже пізно. Тому щодо корупції, ми чистимо вертикалі вибудовані великим бізнесом, називаємо їх так, тому що поки що вони не олігархи, поки немає нашого закону. Так ось, ці вертикалі в кожній інституції України, в кожній інституції нашої держави. Ну, про медіа ви прекрасно знаєте, але це тут не до чого, це приватний бізнес. Але що стосується держави, в кожному міністерстві, в парламенті, великий вплив цих людей. Я вважаю, що ми почали закінчення цієї епохи. І я точно їх закінчу. Президентом став, а обіцянки виконати забув. Два роки офіційно на посаді керівника держави. Здобутки та невдачі президента Зеленського. На стадіонних дебатах божився. І бідність поборе, і війну припинить, а корупціонерів посадить. То де ж ті посадки? Старих на нових. Аж трьох міністрів цього тижня замінили у Верховній Раді. Парламент відправив у відставку міністра охорони здоров'я Степанова, міністра розвитку економіки Петрашка і міністра інфраструктури Криклія. Хто буде на їхніх місцях? Та чи мають чисту біографію? Усе найважливіше у четвер, 20 травня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.